О! Давайте, дівчата, ловіть. Я вірю, що вам потрібне таксі. Доброго дня. Доброго. На Волонь підвезете? Сідайте. А скільки стоїть? А от зараз із цим ми і розберемось. Опа! Оце от величезне. У вас дискотека? Да, у нас більше, ніж дискотека, у нас телевізійне шоу «Таксі». А, дивіться, дівчатки, їдемо ми з вами от туди, куди вам треба. Протягом поїздки ви відповідаєте на запитання. Згодні? Так. Є-е-е-е! Дівчата, як вас звуть? Так. Мене Іра. Іра? Анжела. Іра і Анжела. Мене звуть Гріша. Здоров. Дуже приємно. Дуже приємно. І ось вам перше легке запитання. У який незвичний спосіб радив їсти бутерброди кіт Матроскін з відомого мультику? Ковбасою вниз. Ковбасою вниз. І це абсолютно правильна відповідь. Вітаю вас із першими грошима, заробленими у програмі таксі. Що там, вже 50 гривень? 50 гривень. 50 гривень, так. Я не можу сказати, що вони вже ваші, тому що ми ще не доїхали. Але вони падають на ваш депозит у програмі таксі. Друге запитання. Хто під час операції по витягуванню рібки стояв перед жучкою? Посадив дітріб. Дітка за репку. За репку. Так. Бабка за дітку. Так. Внучка за бабку. Так. Жучка за внучку. І потім кошка за жучку. Мурка. Мурка? Мишка за кошку. Кошка. Так, значить, перед жучкою у нас була хто? Внучка. Внучка. І це правильна відповідь. Ура! Абсолютно вірно. І ще плюс 50 гривень. Наступне легке запитання. Де, за легендою, Ілля Муромець просидів цілих 33 роки? На кроваті, на стулі, на пуфіки. Ілля Муромець на пуфіки? Це легендарне видовище. Ілля Муромець на пуфіки. Тако, ну-ну-ну-ну-ну. На печі. Це правильна відповідь! 150 гривень вже на вашому рахунку. І ми слухаємо наступне легке запитання. Яка пташка виглядає так, ніби завжди вдягнена у фрак? Фрак? Фрак. Фрак. Це така одяг, фрак. У мене є варіант відповіді. Так, ну так давай. А скажи мені, а це птах? Ну. Хорошо, в общем, мы отвечаем. Думаем, что это пингвин. Ваша відповідь – пингвин. Пингвин, да. Что я вам могу сказать? Ой, так а скажите нам, что хорошее. Правильно відповідь! 200 гривень. 200 гривень заробили. Отже, п'яте легке запитання. Скільки клітинок нараховує стандартне поле для шахів? Знаєш так, король йде, потім ладья йде, потім вот эта с башенкой йде. Потом конь. Безбашенная потім. Що тут считать? 8 на 8 – 64. Відповідь – 64. Правильна відповідь! Правильна відповідь! 64! 64 клітини! Вітаю вас із тим, що ви пройшли усі легкі запитання.